Результаты на словах. В расследовании убийства экс-депутата Госдумы России Дениса Вороненкова уже есть позитивные сдвиги. Такое заявление сегодня на коллегии МВД сделал глава нацполиции Сергей Князев. Правда, какие именно, не конкретизировал. Похвастался Князев также возросшей раскрываемостью преступлений, в частности, умышленных убийств, но тоже не сказал ничего определенного. Признался лишь, что остается 79 так называемых висяков. Зато, пользуясь присутствием на коллегии премьер-министра, он пожаловался на нехватку денег. Мол, в этом году госбюджет удовлетворил потребности ведомства лишь на 40%. На сьогодні поліція забезпечена нафтопродуктами лише по липень, набоями, по травень, одностроєм тільки, на жаль, окремі підрозділи поліції. В більшості обласних центрах та містах поліцейські не перевиділися. Є трошки сумнівна потреба 26 мільярдів. Але те, що ми будемо об'єктивно дивитися на потребу і 100% її задовольняти, можете навіть в цьому не сумніватися. Саме головне – ефективно їх використовувати. Збільшення розкриття – це все позитивні тенденції. Але недостатні люди ще цього не відчувають. З людьми спілкуєшся, люди бояться.